Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого Богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час Ісус ходив по Галілеї. Він не хотів більше ходити по Юдеї, бо юдеї бажали убити Його. Наближалося ж юдейське свято кучок. І мовили до нього брати Його: «Іди звідси в Юдею, нехай учні Твої побачать діла, що Ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли бажає бути явним. Якщо ти таке робиш, яви себе світові». Бо і брати його не вірували в нього. Тоді Ісус відповів їм: «Не надійшов ще час мій. Ваш час є готовий завжди. Світ не може вас ненавидіти. Мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Ідіть, отже, ви на свято. Я не піду на те свято. Мій час не настав». Сказавши це до них, він лишився у Галілеї. Та коли брати його пішли на свято, він так само пішов, однак неявно, але наче потай. Юдеї шукали його на святі і питалися, де він? І люди говорили багато про нього між собою. Одні твердили, він добрий, а інші відповідали, ні, він лише народ туманить. Однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями. Сьогоднішній євангельський уривок не приносить нам багато слів, які говорив Ісус, але показує нам на поведінку його учнів, на поведінку його друзів, тобто його братів, на поведінку його рідні, можемо так сказати. Показує також нам на поведінку самих юдеїв. Його особа, його слова, його вчинки немовби розділяють їх у їхньому баченні, у їхній свідомості або відповіді, ким він є насправді. Скоро у Галілеї чинить так багато чудес. Чому ці самі чудеса не робить у юдеї, щоб і юдеї могли увірувати в них? Тлом сьогоднішньої розповіді є свято кучок. Свято освячення Єрусалимської святині за царя Соломона. І цікаво, що вже починаючи від 7-8 розділів Євангелії від Йоанна, ми постійно чуємо цю напругу, бажання юдеїв убити Христа, залишити його, відібрати в нього життя. Навіть брати Ісусові не вірують те, що Він є Господом, що Він є Богом, бачать Його діла, але затримується тільки на поверхні, як того, хто може чинити великі знамення, але не застановлюється, ким він є насправді, ким є той, хто чинить ці діла. Ісус у Галілеї, як ми чули в попередніх днях цієї нашої пасхальної радості, мандрівки за Христом, у Галілеї чинить багато чудес. Перемінює воду у вино, дає хліб життя, зцілює, говорить, що є життям. Тобто у Галілеї Ісус дає себе пізнати як того, хто є посланий Отцем, щоби бути із своїм народом. В Єрусалимі ми бачимо іншого типу чуда. В Єрусалимі Ісус зціляє розслабленого, в Єрусалимі сліпий почне бачити, в Єрусалимі врешті Лазар воскресне і вийде, повернеться до життя. Сьогоднішнє Євангеліє показує, що Ісус є Сином. Він є свідомістю, як Сина Небесного Отця, але одночасно Він є братом для кожної людини. Тому в цій мандрівці нашої віри Він є поруч нас, як брат, який супроводжує, який веде нас до пізнання Отця. Ісус пішов на свято, але не так, як його брати. Пішов на свято, немов би потай. Пішов святкувати справді,
оновлення, посвячення святині, а не тільки зовнішній обряд, зовнішній ритуал святкування. Є цікаво, що юдеї також шукають Ісуса. Шукають, щоб поставити йому запитання. Ставлять питання, де ти є? Де він є? Але не шукають його як особи. Шукають його як з тим, з ким можна війти в полеміку, з тим, з ким можна дискутувати, з тим, кого можна, немов би, підлапати на якомусь слові. Сьогодні чуємо також в словах Ісуса про цей час, який має надійти, тобто час кайрос, час спасіння. Ще не надійшов цей час. Він прийде також у Єрусалимі, коли піднесений на хресті буде показаний усім, щоб кожен міг споглядати і знайти спасіння. Господи Ісусе, навчи нас розуміти Твої наміри, навчи нас шукати і розуміти Твої бажання, щоб в нашому житті, достосувавши їх до нас, до нашої щоденності, ми також могли шукати слави Небесного Отця, нашими ділами могли об'являти нашу віру, показувати віру, яку носимо в серці, як скарб, як вогонь, який зігріває наше серце і дає нам сили рухатись в щоденності в напрямку до Тебе. Допоможи нам, Ісусе, шукати і пізнавати Твої наміри і ніколи не затримуватися десь на поверхні почутого, побаченого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.